Вітаю, це «Львівмедіа», мене звати Юрій Лаврін. В Київську лавру прийшли з обшуками СБУ та поліція. Про це говоримо з Дмитром Горєвим. Це релігієзнавець, журналіст і є директором громадської організації «Центр релігійної безпеки». Все правильно? Так, так, вітаю, доброго дня. Дмитре, сталося так, обшуки в лаврі зараз. Про що це свідчить? Це така страшилка чи все-таки туди прийшли по-серйозному вже? Знаєте, мені здається, що ми зараз є свідками процесу розвороту державної політики в сфері релігії. Пам'ятаємо, коли президент Зеленський прийшов до влади, йому абсолютно було байдуже на релігійні процеси, тому що я тоді навіть вимірював спеціально його особистий рейтинг, переважав за рейтинг усіх церков по довірі. Тобто його персональний рейтинг довіри був вище за рейтинг Інституту церкви, і він не потребував підтримки церков, як це роблять зазвичай кандидати напередодні виборів під час електорального процесу. Під час будь-яких свят оці відео. Так, він був демонстративно такий віддалений від того, і це, я думаю, що певний його бекграунд, його дитинство і зростання в такому промисловому центрі, як Кривий Ріг, де, скажімо так, релігія і релігійність не є дуже поширеною, так як це є там в аграрних регіонах чи західних регіонах, де релігія дуже тісно переплетена з національною ідентичністю. Плюс до того, він, напевно, мені так здається, вважав, що коли політик займається релігійними питаннями, що це от спадщина Порошенка, щось зі старих підходів, старих методів. Зараз пройшло вже 3 роки, і він сам прийшов до цього. В ефірі прес-марафону на відповідь журналістів він сказав, що він консультується по релігійних питаннях з Віктором Єленським. Він визнав, що він сам не дуже добре в цьому орієнтується, він консультується. Єленський – це є депутат минулого 8-го скликання, він очолював підкомітет Верховної Ради з питань якраз державно-церковних відносин, і він був автором законопроєктів деяких по релігійній тематиці, і він, на відміну від, скажімо так, інших політиків, він був глибоко занурений в цьому, тому що там вся його кар'єра, вона пов'язана з релігієзнавством, з вивченням і викладанням, і науковими пошуками. Тобто це людина фахова, дійсно, яка має право і має певні компетенції радити голові держави. Тому що, наприклад, в 2014 році, відразу після Революції Гідності, Єленський був офіційним радником тодішнього прем'єра Яценюка. Тобто він має досвід, як це бути радником от перших осіб держави. Про лаву все-таки. Туди прийшли серйозно, чи це так тільки налякати? Ну, я сподіваюся, що серйозно, тому що ми бачили на прикладі вінницького митрополита, що в нього знайшли пропагандистську російську літературу, і йому інкримінують відразу декілька статей Кримінального кодексу. В тому числі, здається, і стаття 436-2, це заперечення збройної агресії Росії, заперечення ролі російського керівництва, заперечення цієї війни чи глорифікація російських військових. Я більш ніж впевнений, що в Києво-Печерській лаврі матеріали, які підпадають під цю статтю, точно знайдуться, тому що ми багато бачили і навіть от нещодавно чули оцю піснеспів, там дзвін над Русю матушкою. Вони ж дуже цікаво, вони спочатку казали, що це фейк, що це накладений голос на відеоряд, але потім вони визнали, що це правда. Ми розуміємо, що там багато є до кого питань і претензій. І тому я думаю, що це може свідчити якраз от публічні заяви президента про те, що він консультується, і активність Служби безпеки України саме в розслідуванні потенційних злочинів. Я думаю, що це свідчення такого певного суву у державній політиці. Я так розумію, що власне оце співання про дзвін над матушкою Росії був формальним приводом до обшуків, так?
Я думаю, що навіть не тільки цей спів, але і бурхлива реакція суспільства. Тому що ми розуміємо, що в нас дуже часто без реакції суспільства нічого не відбувається. І я не знаю, чи до кінця зрозуміли це в офісі президента, чи може ще до кінця не зрозуміли, але якщо не буде вирішено якимось чином питання Московського патріархату і їхньої діяльності, то суспільство вже воно закипає від цього, і воно ось-ось і перейде межу, і будуть якісь самосуди. Держава має і повинна мати монополію на застосування насилля і чинити опір, заважати тим, хто чинить насилля. Тобто держава мусить вирішити це питання, допоки люди не почали самостійно вирішувати це питання. І це пряма норма Конституції – забезпечувати права і свободи. Тобто, щоб убезпечити в першу чергу сам Московський патріархат від насильства, влада має виконати низку дій. Дмитро, у мене питання таке на ваш смак, власне. Тому що під час цієї війни, повномасштабного вторгнення, якщо точніше, ми вже неодноразово бачимо, на якому боці так грає Московський патріархат. Це і про історія з навідником, який виявився священником Московського патріархату. А це вони самі так діють? Чи все-таки ці прямі директиви з Росії? Тобто, чи в них в голові десь з дитинства прошитий руський мір? Чи це є прямі директиви з Москви? Я думаю, що це не взаємовиключні, а такі, скажімо, дві симбіозні та речі. Тобто, я не можу сказати, що вони всім надсилають директиви там чинити так-то і так-то, тому що не всі погодяться на це. Але якщо вони бачать, що людина симпатизує руському міру, вони будуть її використовувати. І, наприклад, той самий священник з Херсону, який біля Кадирова сидів на підписанні у цієї так званої анексії, до речі, його в Херсоні тепер не видно. І йому ще влітку привозили, наприклад, російські військові великі такі коробки, які схожі на кейси від боєкомплектів. Тобто ми розуміємо, що він міг надавати свій собор в якості складу для боєприпасів. І це в їхній логіці. Якщо б потім, наприклад, українська розвідка дізналася про це і було б влучання туди, вони б потім розповідали, що українська армія нищить храми, там, я не знаю, гоніння на церкву, переслідування. Тобто це їхня стратегія. І таких випадків чимало. Наприклад, в Бородянці місцевий священник здав росіянам священника ПЦУ і сприяв, щоб місцевих мешканців вивозили на територію Білорусі. В Ярові Донецької області священник агітував, ходив по селу, чи там, я не пам'ятаю, як населений пункт, правильно статус має, щоб всі співпрацювали з росіянами. Також на Донбасі, десь в районі Лиману, здається, священник був, який збирав місця дислокації Збройних сил України і передавав їх росіянам. І таких випадків просто безліч. Або священники в Криму, які благословляють російських військових, освячують їхню зброю, яка потім летить в бік українських міст. А чому так стало, що в Києві, в самому центрі, 30 років оце гніздо руського міра перебуває і немає політичної волі, до цього часу принаймні не було, щоб його закрити? Це питання до всіх наших президентів, напевно. Я так розумію, що в 90-ті це було питання таке більше, скажімо, тяглості, ментальної тяглості ще радянської, що ми там з росіянами дружимо. Ми зараз подивимося на самих себе там 10 років тому, то ми просто жахнемося, особливо це стосується там центру півдня України. На заході все ж таки більше люди були проукраїнськими там весь час. А от люди на півдні за ці 10 років, там або 8 навіть років, спочатку 14-го року дуже пройшли великий шлях еволюції в бік таких пострадянських до проєвропейських, про українських поглядів. Я думаю, що це питання було, якщо, наприклад, в 90-ті це вважалося великою частиною суспільства нормально мати московський патріархат в лаврі, то зараз це просто
абсолютно нонсенс, абсолютно ненормальна ситуація. Я думаю, що це просто от була певна така тяглість, певна інерційність мислення. Ну і плюс, все ж таки, московський патріархат завжди продавав політикам ідею, що ми є великою соціальною базою, потенційним електоратом. Якщо будете з нами загравати, виділяти нам гроші, виділяти ділянки, сприяти в будівництві, то ми будемо за вас голосувати. Наприклад, так було з Януковичем. Янукович ще мало допомагав там церквам з будівельними матеріалами, грошима, ділянками. Вони за нього голосували, агітували в церквах. Або, наприклад, там з якимись бізнесменами в них були, які мали вплив на політику, в них були домовленості, що там ви нас захищаєте тут, а ми вам якісь преференції дамо тут. Там, наприклад, умовні повернення ПДВ церкви писали листи на Азарова, щоб тим чим великим бізнесменам, які жертвували щось на церкву, щоб їм повертали ПДВ. І таким чином фактично мали відкати, і всі були сторони задоволені, окрім українського народу і державного бюджету. А чому при Порошенку не закрили? При Порошенку, наскільки я розумію, вони не повністю могли контролювати Службу безпеки, оскільки, ну, я так трошки зсередину знаю ці процеси, що там були певні саботажі, і вони є і зараз, наприклад, при Зеленському, бо чимало вірних Московського патріархату це є працівники Служби безпеки України. А в «Слузі народу» багато в оцерковлених, здається, це так правильно так. сказати. Ну, я думаю, що так, там і в «Слузі народу» багато, але ми розуміємо, що де-факто, не де-юре, а от саме де-факто партія «Слуга народу», вона не впливає на прийняття рішень. Ми розуміємо, що при нинішній конфігурації влади вся влада в президентських руках. Так, по Конституції в нас є парламентсько-президентська республіка, але де-факто в Україні зараз у нас вся повнота влади в президента. І тут залежить від того, як в офісі президента, які думки, як вони це все собі уявляють. Я ж кажу, тому я роблю висновок на основі того, що президент сам сказав, що він вивчає питання, він консультується, що, ну, певно, зараз починають відбуватися певні зрушення з тої мертвої точки, на якій це все було от протягом 3 років, там, чи, ну, з кінця каденції Порошенка, умовно. Умовно кажучи, я так розумію, що якщо буде все-таки політична воля і певне підґрунтя, нарешті, так, московський патріархат, чи принаймні лавру, або закриють, або заборонять, так? Ну, тут важко сказати, тому що, ну, мені здається, і це показують соціологічні опитування, наприклад, КМІС чи група Рейтинг, що московський патріархат там підтримує 3-4%. Чи асоціюють себе з ним. Тобто ми розуміємо, що але при тому чимало людей все ж таки ходить в московський патріархат. Тобто вони ходять в ці церкви, але вони не підтримують ці церкви. Наприклад, на Півдні і Сході це пояснюється тим, що там просто нема альтернативи, там дуже мало церков ПЦУ чи УГКЦ. І я думаю, що якщо б було якесь різке рішення держави, то воно було сприйнято суспільством, тому що військовий стан, війна, і суспільство готове до радикальних змін. Тобто того, чого ми не могли собі уявити, наприклад, там за мирних часів, зараз суспільство це сприйме. Плюс, наскільки я розумію, команда Зеленського, чим вони відрізняються від попередніх політиків, що вони не ставлять собі бар'єрів, наприклад, нездійсненного чогось. Вони не думають, так, це неможливо. Ні, вони шукають шляхи вирішення цього. І от, ну, зараз мені здається, що вони всерйоз зацікавилися цією проблематикою. Чи вони виженуть лавру? Не знаю, важко сказати. Правові підстави для цього є. Є 2 шляхи правових, або навіть 3 – це за колабораціонізм, перший шлях. Другий шлях – це проінспектувати, як вони дотримувалися пам'ятку охоронного законодавства, а вони там набудували в лаврі. Там ресторани. Просто. Навіть не ресторани, це півбіди. Вони просто пам'ятки барокового мистецтва нового часу, вони над ними будували на свій смак і розсуд, на смак Паші Мерседеса. Який в нього смак, ми можемо собі уявити. І вони, ну, фактично, вони там дуже багато шкоди наробили саме історичним пам'яткам. Тому що він там щось замазував і робив на свій смак як краще. Дорого багато. Це другий шлях, от проінспектувати це все. І третій шлях
Пам'ятаєте, коли навесні 20-го року спалахнула пандемія коронавірусу, він тоді казав, записував відео, що нічого не бійтеся, приводьте дітей до церкви, обіймайтеся, цілуйте хрести і ікони. І потім через місяць, вже в квітні, Лавра стала якраз епіцентром поширення коронавірусу в столиці. Це підпадає також під кримінальний кодекс, поєднання, свідоме поєднання обрядової релігійної діяльності з нанесенням шкоди життю та здоров'ю людей. Тобто це є кримінальна провина і це є підставою для ліквідації релігійної організації. Наразі влади є реально три шляхи, як, умовно кажучи, викурити московський патріархат з лаври. Яким шляхом вони підуть? Чи взагалі вони підуть цим шляхом? Чи вони будуть їх намагатися якимось чином об'єднати спецу? Ну, нам поки невідомо. Ви казали про підтримку народу, це 3-4% московського патріархату. А який його об'єм, умовно кажучи, по парафіях? По парафіях, якщо ми дивимося від загальної кількості парафій, ну, це 25-30%, тобто від чверті до третини. Ну, це дуже багато, але от проблема в тому, що, знову ж таки, по соціологічних опитуваннях люди себе з ним не ідентифікують, але ми розуміємо, що люди ходять в ці церкви. І з 2014 року зросла і кількість людей, які почали ходити в ПЦУ, там, чи раніше в Київський патріархат. А також зросла кількість людей, які кажуть, ми православні, але без якоїсь чіткої релігійної належності, от, юрисдикційної. Тобто це люди, які, ну, напевно, вони стидаються належності до московського патріархату, або вони ходять до церкви, але не сприймають політичні оці наративи. Я думаю, що оці 3-4% – це оцей кістяк, які ходять до московського патріархату, до їхніх церков, там, що неділю, умовно. А оці решта, ті, які кажуть, що вони православні без чіткої ідентичності, я думаю, що це люди півдня і сходу, які просто ходять там на Великдень, на Водохреща, на Різдво, які просто приходять до найближчої церкви, там, освятити кошик, там, раз на півроку поставити свічку, помолитися і все. Тому що я не безпідставно так кажу, тому що я порівнював поведінку якраз от тих людей, які кажуть, що вони не православні без приналежності, це якраз мешканці Сходу чи Півдня України, які рідше, ніж раз на місяць приходять до церкви. Тобто ми робимо висновок, що це так звані захожання. Ви сказали про реакцію народу, якщо умовно заберуть лавру, ми знову ж таки моделюємо ситуацію, то в принципі особливого так не буде якоїсь революції. А чи московський патріархат сам не стане монолітом, який зможе йти на революцію? Чи буде така сама історія, як з Ленінопадом, що обмежилось просто якимись розмовами? Ні, в них є кістяк, який вони можуть зібрати, в них є там умовні якісь 20, ну, 50 тисяч, які вони можуть зібрати. Ну, я думаю, що зараз вже 50 ні, тому що війна – великий міграційний процес, це до війни вони там в урядовий квартал збирали 20 тисяч. Або на Хресну Ходу. Ну, на Хресну Ходу легше їм зібрати, тому що це більше релігійне явище, і воно кожен рік, і люди вже звикли, що треба хресною ходою пройтися. Угу. А на такі політичні маніфестації, ну, 20 тисяч, це вони збирали до війни. Зараз скільки людей поїхало, скільки людей загинуло, скільки людей сидять під окупацію, скільки людей просто без я не знаю, якихось зайвих грошей, щоб поїхати в Київ. Тому я не думаю, що вони зможуть якусь велику кількість людей зібрати. Ну, якщо це буде там пару тисяч людей, і вони це будуть піарити як багатолюдну ходу, ну, чим це відрізняється від проплачених мітингів того ж Рабіновича під Нацбанком? Я дуже чудово пам'ятаю той 16-17 рік, як вони там збирали людей, як то кажуть, з низькою соціальною відповідальністю, і, ну, просто за гроші підкуповували їх і робили ці штучні мітинги. Тобто я не виключаю, що вони теж підуть у такими політтехнологічними методами. Але казати про якийсь моноліт після війни, ну, це вже нереально, тому що умовно віряни московського патріархату, там, я не знаю, в Херсонській, Запорізькій області,
вони пережили зовсім інший досвід, ніж віряни в Харківській області під бомбардуваннями. Тобто, мені здається, що більше монолітного московського патріархату не існує. Тобто, це люди з різними досвідами, з різними життєвими переживаннями і ну, з різними тепер поглядами. Війна дуже переформатувала оті наші старі лінії розділення по мові, по культурі, по ідентичності. Я думаю, що наступні вибори, коли після перемоги відбудуться, для нас будуть дуже цікавими і для політтехнологів, і для дослідників, тому що будуть показувати, як війна змінила свідомість українців, причому з різних регіонів. Ну, окрім цього, ще частина громад церковних перейшли з Московського патріархату в Українську православну церкву, якою керує так Епіфаній. Він, власне, казав влітку, це, здається, був червень, про 600 таких церковних громад. Чи є тенденція до збільшення, чи вона зупинилася, і чи 600 – це велика цифра? Ну, 600 – це велика цифра, звичайно, тому що це приблизно, це відбулося там за місяці, от, з початку війни. Ми не беремо навіть березень, тому що в березні взагалі ніхто не думав ні про які церковні збори і переходи, люди думали про виживання. Ми не беремо квітень, тому що це Великий піст, Великдень, і людям ну, в церквах не до того. Ну, умовно, беремо з травня місяця. Тобто це декілька місяців і 600 парафій. Трохи менше, там 550 чи 570 парафій перейшло за 8 років, починаючи від анексії Криму, до початку повномасштабної агресії. Тобто ми можемо порівняти темпи 570 парафій за 8 років і 600 парафій там за декілька місяців. Це шалені просто темпи. І тому, власне, Московський патріархат і змушений був провести цей собор в травні в Феофанії, щоб внести якісь декоративні зміни, там, не знаю, трошки почистити свій статут і начебто зробити видимість того, що вони більше не Московський патріархат. Але головна ідея була в тому, щоб зупинити ці переходи, тому що вони розуміли, що ну, півроку і все, їх не буде. Чи багато священників з Московського патріархату, які залишились, мовно кажучи, є на нашій стороні і працюють капеланами? На нашій стороні є священники, і для мене це дивно, якщо ви на нашій стороні, чому ви не переходите, ну, не лишаєте так. Московський патріархат. Я спілкувався з такими священниками, але я до кінця все одно не розумію їхню мотивацію. З того, що я виніс для себе, вони дуже прив'язані до структури. От вони, не одна людина мені казала, наприклад, ми прийшли в цю церкву, ми в ній помремо. Тобто для них церковна структура, от організація, інституція, для них виходить важливіша за все. Ну, це трошки дивний підхід, тому що ну, і особливо для священників, тому що церква – це не структура, церква – це взаємовідносини між людиною, Богом. Ну, тобто, дуже дивно від них таке чути, але, ну, насправді, я до кінця ще не розумію їхньої мотивації лишатися. Але, ну, я в деяких людях, я впевнений, що вони на нашому боці. Але, звичайно, ну, це такі одиниці, таких небагато. Капеланами вони не працюють, тому що держава обмежила доступ капеланів, тому що, ну, перевірити, вибачте, і пускати на позиції священників, які підпорядковані патріарху Кирилу, який закликає йти вбивати українців, ну, це є мінімум нелогічно. Патріарх Кирил, який його зараз так внесок і в контроль православної церкви Московського патріархату в Україні? В плані, яка його роль загалом в війні? Так, зараз. І чи його дослухаються, попри оці косметичні зміни, як ви самі сказали? Ну, я думаю, що є священики, є єпископи, які на нього орієнтуються, які поділяють його точку зору. Патріарх, в основному, його основна аудиторія, це, я думаю, що вони розуміють, що українці вже не так вірять патріарху, але його основна місія зараз – це працювати з російською аудиторією і рекрутувати їх, іти в армію, як вони кажуть, захищати вітчизну. Тобто він фактично перетворився на такого пропагандиста рівня Симонян, Кисельова, Соловйова, Марії Захарової. От він десь з ними в одному ряді. Він там обіцяє тим так званим чмобікам, що якщо вони помруть на полі бою, то всі їхні гріхи простяться. Він там закликає всіх захищати їхню батьківщину. Тобто, ну, він
такий самий пропагандист, тільки на трошки, для трошки іншої аудиторії і, може, в трошки іншому розрізі, але з трошки іншими наративами. Але ну, такий самий пропагандист, як і ті всі інші. Російська православна церква – це є інструмент в невеликий такий, ні, насправді великий, але це інструмент в кишені Путіна. Так, абсолютно. Вони, священники, мобілізують, священники їдуть з військовими, вони їх там підтримують, якось дають духовні настанови, що ви тут не просто так, ви захищаєте Святу Русь, захищаєте православ'я. Вони активно працюють на міжнародній арені в Європі через свої представництва. Вони працюють в Африці, вони працюють по всьому світу. Це, та, ну, це фактично як такий специфічний МЗС, розсотрудничество. Тобто це дуже велика розгалуджена мережа, яку використовує Путін, ФСБ, ну і вся російська вертикаль влади. Таким чином ми би могли от побудувати вертикаль Путін, Кіріл, Онуфрій, владика Павло, так і визнати, що Московський патріархат в Україні – це є терористична організація зараз. Так, я ще влітку розвивав цю ідею, декілька публікацій зробив про те, що треба визнавати Московський патріархат саме терористичною організацією і на підставі висловів патріарха Кирила, і на підставі їхньої ролі, як їхні священики приїжджають на окуповані українські території, підтримують солдатів. Так, це треба робити, але, чесно кажучи, поки що на даний момент, я не бачу перспектив, щоб міжнародна спільнота це акцептувала, тому що вони ще не визнали Росію спонсором, державу спонсором тероризму, так, то церкву ну, ще далеко до того, але я не бачу нічого неможливого. Наприклад, там є якісь речі, які нам здавалися там умовно 22 лютого, не здійсненими ніколи, а зараз для нас це буденність. Тому я думаю, що цілком імовірно, що наступного року ми почуємо визнання, чи побачимо визнання Московського патріархату як терористичну організацію. Тому що є такі прецеденти, коли релігійні організації за злочини, за теракти визнавали терористичними. Чи тоді міжнародна спільнота скаже, боже мій, в Україні притискають вірян, в Україні борються з релігією і церквою? Ні, тому що, дивіться, ми є підписантами, як держава, підписантами Європейської конвенції з прав людини. Там є чудова 9 стаття про свободу совісті, яка захищає право релігійних організацій, відтручання держави, всіляко їх, от, власне, підтримує, сприяє їхньому розвитку. Але є одне але, якщо релігійна організація не порушує при цьому норм законодавства, а саме не за її діяльність не загрожує життю і безпеці громадян. Московський патріархат, вочевидь, загрожує і життю, і безпеці громадян, тому він не підпадає під оцей захист 9 статті Європейської конвенції з прав людини. Тому у нас ніяких питань. Дмитро, як до релігієзнавця, що таке Московський патріархат, як він з'явився тут, чи це є, власне, ця релігія, яку наші предки-козаки сповідували? Ну, умовно кажучи, коротко про історію створення Московського патріархату. Ну, предки-козаки сповідували православну віру і юрисдикційно належали до Вселенського Константинопольського патріархату. Потім, коли вже відбулося Переяславська рада і оця от така інтеграція Гетьманщини з Московським царством, тоді і було, скажімо так, росіяни це трактують як підпорядкування, тобто, що вони стали власниками Київської митрополії, а Константинополь трактується, що ми дали вам право керувати, тобто, ми поставили умовно вас адміністраторами, але ви від цього не стали власниками цієї митрополії. Тобто, ви були такими тимчасовими адміністраторами. І, власне, тоді, до речі, Києво-Печерська братія, Лавра, монастиря, вони були дуже проти. Вони не хотіли бути під московитами, ну, тому що вони їх вважали і не безпідставно менш освіченими, такими ну, трошки дикуватими. Вони не хотіли йти під них. Ну, але потім з розширенням Російської імперії поширювалися і московські патріархати. Це
прям видно по руках, на куди ступав чобіт російського солдата, туди приходив російський піп. От, наприклад, був там Андріанопільський мир, захопили вони частину Молдови, поставили там, прийшов свій митрополит. Турки їх вигнали, знову був грецький митрополит. Тобто російський піп йшов відразу за російським солдатом. Остання територія України, куди прийшов московський патріархат, це було Закарпаття після Другої світової війни. Там перше з'являється московський патріархат, бо до цього там була сербська церква чи там карловацький патріархат. І от, наприклад, на Закарпатті, де зараз більшість релігійних організацій, це московський патріархат. Він там з'явився, ну, 70 років тому умовно. Його ніколи до того там не існувало. Ті паростки православ'я, які там були, вони були ще з часів Київської митрополії князя Володимира. І, ну, тобто це все була Київська митрополія під Константинополем. Але Московський патріархат там, ну, от, 70 років. Тепер, якщо можна, щодо журналіста Дмитра Горівого. Ви з Херсону повернулися? Як зустрічали наших військових? Які настрої в місті? Люди дуже піднесені. Люди, от ми їхали першим прес-туром, коли відвідав президент Зеленський місто, і ми їхали в автобусі, і де би ми не зустрічали людей, вони просто нам махали з прапорцями, руками, вони тішилися, що місто нарешті відкрито, що люди можуть вільно приїхати. Вони скандували там подяку президенту, подяку головнокомандувачу Збройних сил України Залужному. Вони щасливі люди, уявіть собі, без води, без опалення, без електропостачання, але вони щасливі при цьому. Вони щасливі, що вони нарешті є вільні, що вони можуть вільно просто пересуватися по вулиці, що вони можуть вбратися там в українську символіку, що не можуть говорити українською мовою, що вони можуть не чистити телефон перед тим, як вийти на вулицю. Тобто люди дуже чітко усвідомили, що таке свобода. І вони готові переносити оці всі тимчасові труднощі, але бути вільними в своїй країні. Можливо, найзворушливіша історія, яка вам запам'яталась з Херсона зараз? Ой, напевно, таких історій безліч. Це і як військовослужбовець, напевно, всі бачили це відео, який військовослужбовець зустрів свою бабусю, так, яка була в окупації. Або жінку, яка ховала в себе під бруківкою прапор від росіяни, потім зі звільненням його дістала. Я спілкувався з місцевим, мені було дуже цікаво, як вони зустріли звільнення, тому що вони напередодні були без джерел зв'язку, не працював мобільний інтернет, ще скоріше не працював, український зв'язок мобільний ще скоріше не працював. Єдиним джерелом там останній місяць чи там останні пару тижнів було російські сім-картки, але і вони вже тоді не працювали. І люди дуже випадково дізналися про це. Я від декількох чув приблизно схожу історію, що там чи були на базарі, чи там були, не брали воду, почули, їдуть машини, вийшли подивитися машини з українським прапором. Перша реакція в людей – це були сльози, вони падали на коліна. А друга реакція була вже не емоційна, а раціональна. Вони почали думати, що це провокація, що це росіяни визначають, хто українці, хто українську, проукраїнську позицію має, тому що вони не очікували, що це відбудеться настільки швидко, настільки блискавично. Пригадайте, всі останні тижні, місяці перед цим всі говорили про що? Що місто росіяни готують до вуличних боїв. І місцеві розуміли це, і вони, ну, якимось чином готувалися до цього, і вони просто не вірили, не до кінця не усвідомлювали, що їх звільнили настільки швидко. Тобто вони були просто в шоці, що це, ну, просто відбулося от, ну, за фактично там 1-2 дні, вони звільнені, вже українські військові в місті, вже бачили фуру АТБ в перший же вечір там на центральній площі. Тобто вони всі були в шоці від того, що це відбулося так швидко. Як зараз місто виглядає, окрім того, що немає електрики, води,
Чи воно зруйноване? Наскільки зруйноване? Слава Богу, за весь оцей період окупації там не було якихось великих руйнувань. На в'їзді в місто, якщо з Миколаєва їхати, там, здається, магазин електротехніки колись був напроти авторинку, то там росіяни жили і там було влучання, там будівля зруйнована. Зруйнована частина апеляційного суду, там, де був кабінет Кирила Стрімоусова. Зруйнований Антонівський міст. А так, телевежа теж, вони її підірвали, і вона просто впала. Вони підпалили, здається, слідчий ізолятор. А так, багатоквартирні будинки чи приватний сектор, де люди мешкають, він без зруйнувань. Хіба що, я так розумію, мародерство чинили російські військові? Так, звичайно, в місті немає жодної карети швидкої допомоги, жодної пожежної машини. Повивозили все, вивозили навіть, щоб ви розуміли, офісні стільці. Тобто, крали все, що можна взяти в руки і все. Але все одно настрій місцевих позитивний. Вони кажуть, нічого відновимо, закупимо, але головне, що ми тепер вільні. І зараз в місті дуже багато українських прапорів. Я не знаю, я сам родом з Херсоном, я ніколи за все своє життя не бачив стільки прапорів українських в місті. Вони зараз просто абсолютно всюди. Чи люди повертаються в Херсон, чи все-таки на зиму вони будуть від'їжджати, навіть ті, що залишалися? По-різному. Хтось повертається, хтось від'їжджає, тому що люди лишалися з різних причин. Це є і нетранспортабельні люди з обмеженими можливостями, це є люди, які би хотіли виїхати, але не мали можливості, бо через Васильівку просто не всі люди фізично подужують той маршрут. Там, пам'ятаєте, влітку люди стояли тижнями просто в полі, в спеці. Хтось не виїжджає, тому що немає засобів для існування. Люди розуміють, що якщо вони умовно там переїдуть там в Київ, у Львів чи в інші міста, їм треба винаймати квартиру, їм треба купувати продукти харчування, якісь повсякденні видатки, а в них немає, наприклад, роботи, і всі свої заощадження вони витратили під час окупації. І вони зараз там розуміють, що в Херсоні так, в нас небезпечно, але вони хоча б мають своє помешкання, де вони живуть, їм не треба оплачувати оренду, і там якусь завозять гуманітарну допомогу, вони якимось чином викручуються. Тобто ще велика частина людей, які не виїжджають, чисто з таких питань фінансових, тому що дуже скрутна ситуація. Вона була не дуже доброю і до війни в Херсоні, відверто кажучи, економічна ситуація була значно гіршою, ніж там в великих містах. Але плюс пандемія коронавірусу, люди просто повитрачали будь-які накопичення, заощадження, які вони мали до того. Питання теж доволі суб'єктивне. Чомусь мені здається, що Володимир Путін, коли починав цю війну, повномасштабне вторгнення, знову ж таки, він сподівався, що в Херсоні просто будуть всі щасливі, коли прийде туди Росія. Після цих всіх відео він розуміє, що його не хочуть бачити на півдні. Це цікаве питання. Я думаю, що тут питання в тому, яку інформацію йому подають в цій так званій папці на стіл. Ми не знаємо, що туди вкладають, і ми не знаємо, яку інформацію він читає. Але спротив херсонців він здивував всіх. До війни, відверто кажучи, там я знаю своє місто, люди ніколи не переймалися якимось політикою, чимось таким, ніколи не було великих демонстрацій. Люди жили своїм повсякденним життям. Тобто я не можу сказати, що там були всі проросійські чи всі проукраїнські, люди просто були, знаєте, є таке гарне слово, індиферентні, тобто байдужі до цього всього. Але з початком війни вони продемонстрували свою позицію, і ось цей прапор, пам'ятаєте, в березні місяці великий такий довжелезний прапор, люди виносили, проходили вулицями, вони його зберегли, і вони в перші дні його вже після звільнення розгортали в Херсоні. Це мені розповідали очевидці, каже, вони його тримали до звільнення. Херсон зміниться після війни назавжди? Так, абсолютно. Дуже дякую. Це Дмитро Горівой, журналіст та релігієзнавець. Спасибі вам за розмову. Дякую. Це був Львів Медіа, Юрій Лаврін. Дивіться нас, підтримуйте, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Побачимось.